Сьогодні дуже багато закладів, які розташовують свої вивіски іншими мовами – російською, англійською, німецькою і так далі. Якщо це бренд, такий як Adidas, звичайно, що є відповідний патент, де вказано, що цей магазин є мережою всесвітньо відомою і, відповідно, ця назва є запатентованою. Але дуже багато наших підприємців намагаються з назви закладів, чи то в даному моді, чи то по своїх особистих переконаннях чи побажаннях, вказувати іноземною мовою. Але згідно законодавства, вивіска – це інформація про заклад, це інформація про підприємство, про підприємця, який обслуговує. Відповідно, воно повинно бути зроблено виключно українською мовою. Депутати Тернопільської міськради звернулися до Верховної Ради щодо внесення змін до закону про рекламу в Україні. З таким проханням не раз до міської влади зверталися тернополяни. В центрі міста ми вже не раз говорили про те, що є багато закладів, які називаються іншими мовами іноземними. Хто приносить документ, і ми проводили відповідні рейди спільно з муніципальною поліцією, хто приносить документ, що в них назва закладу запатентована або відноситься до якоїсь мережі, то, звичайно, що ніяких проблем не було. Але до деяких закладів ми якраз зверталися з проханням змінити вивіски на українську мову.